У змаганнях беруть участь 49 хлопців та 16 дівчат. Миколаївщину представляють 34 спортсмени. Інші учасники приїхали з 11 регіонів України. Рейтинг та рівень підготовки претендентів на звання кращого різняться. Серед учасників є міжнародні гросмейстери, майстри спорту України, міжнародні майстри, кандидати в майстри спорту і перворазрядники. Состав дуже сильний. Приехали люди, спортсмени, грати в настоящі шахмати. Сподівається на перемогу Богдан. Хлопець приїхав на змагання з Житомирщини. Каже, займається шахами з 8 років. На чемпіонат приїхав, звісно, раді побіди всіх хоч, ну а так поучаствувати. На чемпіонатах України ще не був, ну на всеукраїнських змаганнях і на міжнародних брав участь. В змаганнях беруть участь і ті, для кого шахи – це просто хобі. Ну, я в останнє время граю просто в удовольствие. Може бути, щось вийде, займаюсь сам за себе. Тренера не маю особо. Ну, думаю, що, може бути, побуду в десятку в цьому турнірі. Чемпіонат з класичних шахів складається з 9 турів. Спортсмени грають по одній грі в день. Професіонально 4 роки десь. Періодично їжджу по чемпіонатам України. В тройку призерів ходила на чемпіонатах України. Після закінчення чемпіонату з класики спортсмени також змагатимуться у швидких шахах та блискавичній грі, які відбудуться також у Миколаївському шаховому клубі 2 та 3 березня. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.